Громадські роботи виконуються за рахунок коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України, а також коштів місцевого бюджету рівними частинами, тобто 50 на 50. Дані кошти спрямовуються на оплату праці основної і додаткової, нарахування єдиного соціального внеску, лікарняних, також тимчасова непрацездатність, проходження медичного наркологічного огляду. Відповідно, ці громадські роботи укладаються на договірній основі між службою зайнятості, а також роботодавцями, які виконують ці роботи. У 2015 році, відповідно до рішення міськвиконкому, було укладено таких 7 договорів на організації громадських робіт. Було залучено 208 осіб з числа безробітних, які виконували дані роботи.